Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Аркадій Іванович! Аркадій Іванович! Що за глюки такі? Ви хто така? То я працюю з Аркадієм Івановичем. Ви не знаєте, де він? Всі переживають. А що? Що сталося? Ну, його немає вже другий день на роботі. І мене керівництво прислало. Всі хвилюються. Давай я. А може захворів просто? Аркадій Іванович, це я, Євгенія Львівна. Аркадій Іванович! Що? Запах. Поганий. А що це? Покійником пахне. Слухай, мила, ти ноги молоді. Біжи до автомату, викликай міліцію. Запоріжжя, листопад 1981 року. Синоптик Запорізького відділення гідрометцентру Аркадій Ляшов два дні не виходив на роботу. Колег не попередив, на телефонні дзвінки не відповідав. Нехарактерна для нього поведінка. Сусідка чоловіка разом з його колегою, техніком-метеорологом Юлією Алфьоровою, викликали міліцію. Щоб потрапити до квартири, правоохоронцям довелося виламувати двері. На місці злочину працювала слідчо-оперативна група на чолі зі слідчим обласної прокуратури Діаною Андріївною Ластівкою. Щось вже можете сказати? Можу. Він мертвий. Ну, це їжаку, ясно. Та відкрити ви вхідні двері. Невеликий протяг і стане легше дихати. Я вам відкрию. Полетять всі мої речдоки і докази, як пташки у бурі. Добре, добре. Зрозумів. Потерпіть трохи. Я майже закінчила. Ну, Діано Андріївно. О, всі на місці. Давно тіло у квартирі. Здрастуйте. Здрастуйте. 2-3 дні. Опалюють інтенсивне тепло. О. Самі розумієте. Розбійний напад? Схоже на те, проте вхідні двері не зламано. Не зламано? Отже, убивця той, у кого були ключі від квартири. Або близький знайомий. Ну, добре. Давайте все по порядку. Михайло Івановичу. Смерть настала внаслідок... Судмедексперт розповів, смерть настала внаслідок удару важкою скляною попільницею в лобну кістку. А я думала, що лобна кістка – це одне з найміцніших місць черепа. На жаль, навіть і в неї є своє слабке місце. Цікаво. Ірина Романівна, цікаво, що? Зі слів криміналіста, пір'їна, яку знайшли серед розкиданих речей, належала невеликому птаху. Ну, то, може, з вулиці занесло? Ну, все може бути. Олексій Юрійович, відповісти? Можна. Алло? Здрастуйте. Прогноз погоди? Секунду. Хто говорить? Алло? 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 Кинули слухавку. Якась жіночка сказала, я хотіла б дізнатися прогноз погоди на завтра.
А він же працював синоптиком у гідрометцентрі. Можливо, погода – це одна з найпопулярніших тем людських розмов. Її обговорюють по кілька разів на день, а сварять, як завжди, синоптиків. У кожному обласному центрі СРСР була своя гідрометеорологічна служба, яка на основі синоптичної карти складала прогноз погоди на найближчі дні. Прогноз погоди для населення – обов'язкова рубрика в радіопрограмах, у газетах на останній сторінці. На телеекранах прогноз погоди з'явився в 1965 році. На фоні фотографії міст під ліричну мелодію демонструвались дані про температуру на найближчі дні. Згідно з однією з версій, пісню «Манчестер-Ліверпуль» у виконанні французької актриси і співачки Марі Лафоре почув Леонід Ілліч Брежнєв під час свого першого візиту до Франції у 1968 році. Генсек захотів щодня чути мелодію, яка йому сподобалася. Його друг і начальник Держтелерадіо Сергій Лапін поставив її в музичне оформлення прогнозу погоди після закінчення програми «Час». А от я вірю своїм відчуттям. От якщо крутить ноги, то обов'язково буде дощ. Це точно. Ну що, поїхали далі? Свідки там чекають? Так, так, вже зачекалися. Ну, пішли, поговоримо з ними. Країна вранішнього сонця. Шкода його. Бавло, запитаєш, Аркадій Іванович, а коли помідори саджати? А він, потерпіть, поки місяць росте. Через тиждень. Ну, про помідори давайте іншим разом. А зараз мені потрібно якнайбільше дізнатися про загиблого. Ось почнемо з вас. Угу. Якою людиною він був? З ким сварився, кого любив, кого ненавидів? Я так добре не знала Аркадія Івановича, хоч ми і працювали разом. А ви постарайтесь. Аркадій Іванович Ляшов, 39 років. 2 роки тому розлучився з дружиною. Їхній спільний син Артем залишився жити з матір'ю. Ляшов виплачував на нього аліменти. Житло колишньому подружжю довелося розміняти. Співробітниця Юлія Алфьорова охарактеризувала його так. Досвідчений, чіткий у роботі, готовий допомогти і виручити. Скромний та уважний. Зі сторони здавалося, що в нього завжди все добре. Що ще? А Японією захоплювався. Японією? Ага. Казав, що там клімат цікавий, постійні землетруси. Ну, коли востаннє його бачили? Минулої п'ятниці на роботі, а в понеділок він не прийшов. Так. Дружина була в нього? Я не знаю. А ви що скажете? До нього хтось приходив? Може, і приходила якась. Я не бачила. Так такого хлопця гріх було не обкрутити. Скромний, чемний, непитущий. Що ще треба? Зі слів сусідки, Аркадій переїхав сюди 2 роки тому, після розлучення з дружиною. Каже, давайте знайомитись, я ваш новий сусід. А з колишньою дружиною він спілкувався? Слухайте, приходила недавно. Боже, ох і баба, хай Бог милує. Як бузку передяю, так і залишився. Істеричка! Я що, по-твоєму, гроші друкую? У тебе своє життя, а в мене своє! Будь ти проклятий! Думай, що кажеш! Ти здохнеш у своїй клятій квартирі один, і ніхто тебе не пом'яне! Ой. Аркадій Іванович, а хто це? Дружина моя колишня. Як же ви жили з такою? Ось так. А за дружину він мені нічого не розказував. За сина говорив, що в 6 клас ходить і вчиться добре. Ми би тому не розказував, що баба дуже зла була в нього. У Запоріжжі у власній квартирі знайшли мертвим синоптика гідрометцентру Аркадія Ляшова. Його вдарили по голові масивною скляною попільничкою.
Серед розкиданих речей – невеличка пір'їнка. При цьому в квартирі вбитого птаха не було. Сусідка розповіла, Ляшов був розлучений. Але за кілька днів до вбивства вона стала свідком його спілкування з колишньою дружиною. Та погрожувала синоптику. Колишню дружину вбитого до прокуратури привіз оперативник просто з робочого місця. Алла Ляшова працювала медсестрою в поліклініці. Де ви були в суботу і неділю? А що, це сталося саме в цей час? Я вдома була. Малий на футболі в п'ятницю ногу підвернув. Так я з ним ці дні. Вам відомо, які коштовні речі були в квартирі чоловіка? Та звідки? Ми з ним уже роки два не живемо разом. Але минулого тижня ви до нього заходили? Заходила. Нащо? Щоб сказати йому все, що про нього думаю. Він малому пообіцяв, що купить йому велосипед, якщо той закінчить школу на 4-5. Але ж пообіцяти не означає женитись. Зажалівся, що в нього грошей немає. Подарував? Я плюнула. Сама йому купила орльонок. І все, ми більше з ним не спілкувалися. А це тиждень тому ми з малим його зустріли біля ресторану. Ну що ти човгаєш? Я сказала тобі, не човгай. І руки вийми з кишень. Люсечка, прошу. Столик у нас уже замовлений, так що, будь ласка. Мене щелепа відпала. Ми ж з ним коли разом жили, він один раз мене лише у ресторан водив. Купив торт морозиво. Гад. От я й подумала. Зайду зараз у ресторан, я влаштую йому скандал. Покажу йому столик. Перед Хіфою твоєю зганьблю тебе. За велосипед? За все. Мені ж не за себе. Мені за сина боляче. Дитина старається, у школі вчиться. Про батька тільки хорошого говорить. Будь ласка. Так, ідеш, це наше печення. Бач, хороший в тебе батько. Захищаєш його. А я в тебе погано, сварю тебе. Велосипеди тобі купую. Ви когось шукаєте? Ні, ми нікого ми не шукаємо. Ходімо звідси, синочку. Зрозуміло. Ну, а навіщо приходили сваритись? Це мати мене накрутила. Каже, якщо є гроші по ресторану ходити, то хай вертає гроші за велосипед. А я прийшла до нього, він каже, я на малого постійно гроші даю. 25% від зарплатні аліменти. Повинно вистачати. А тебе, каже, отримувати я не збираюся. Я як вибухнула. А що за дівчина була з ним в ресторані, не знаєте? Я цікавилась. Ну, добре. Ви вільні. До побачення. Зачекайте. А як же? Коли ви його ховати будете? В нього ж, крім мене, більше нікого немає. Олексій Юрійович вам подзвонить. Добре.
Цікаво. Співробітниця каже, скромний. Дружина он скупердяєм обзиває. А він з дівчиною по ресторанам гуляє. Ну і що такого, що запросив дівчину до ресторану? Але до ресторану заїдь. Дізнайся про нього. Зайчик, буду пізно, залишаюся на підміні. Ромка там як? Пустує? Тільки горіхів йому не давай. Уже начистила. Ну то сама з'їж. У мене люди все цілою бувай. Я вас слухаю. Скажіть, будь ласка, вам знайомий ось цей чоловік? Так, він часто у нас буває. А що? Один приходить чи з компанією? З компанією? Ні. Спочатку приходив сам, а потім до нього підсіла Люсьєн. І певно у них закрутилось. Люсьєн – це хто? Повія? Ні. Офіціант Борис Головатий охарактеризував супутницю Аркадія Ляшова як дівчину без високих моральних принципів. Люся навмисно приходила до ресторану, щоб знайомитися з багатими чоловіками. А цей багатий. Чайові залишає, отже гроші є. Жульєнчик ваш готовий. Пригощайтеся. Смачного. Дякую. Люб'язний, а давай нам ще, будь ласка, пляшечку вина і тарілочку бутербродів. Закуркую. Зроблю. І ще. Для дами квіти. Бажано троянди. 10 хвилин, квіточки будуть у вас. Приємного вечора. Люся, Люся, що ти зі мною виробляєш? Де її знайти? Не підкажете? Вона працює в будинку побуту, приймальницею. Вранці наступного дня оперативник пішов до будинку побуту «Ювілейний», щоб знайти знайому вбитого метеоролога. Наступний. Мені потрібна Люся. Це я. Як ваше повне ім'я? Людмила Говорун. З Аркадієм Ляшовим. Коли бачились в останній раз? В суботу. Ранок, вечір, день, ніч. Люся розповіла, у п'ятницю вони з Аркадієм повечеряли в ресторані «Росія», після чого поїхали до нього. Я не розумію, що сталося? Він що, злочинець якийсь? Його вбили. Що? Боже, Аркадія? Який жах! Ви залишились у нього. Що було вранці? У нього були якісь плани, може він хотів з кимось зустрітися, або... Йому хтось телефонував. Ой, був дзвінок вранці. Алло. Що? Ой, придзвоні через 10 хвилин, будь ласка. Аркаша, а тут тобі дзвонили? Питали про прогноз погоди. На що ти взяла трубку? Ну так... Баранки гну. Хто ти себе корчиш? Аркаша! Аркаш, ти чого? Ну, пробач, я ж не знала. Я більше так не буду. Ну. Збирайся, таксі я тобі викличу.
Я ж думала, він мене кинув. Я не знала, що його убили. Хто телефонував? Голос чоловічий, жіночий? Жіночий. Я ж думала, ну нарешті зустріла чоловіка. З грошима, інтелігентний. З грошима. Ви хоч знали, де він працює? А вже ж, в гідромедцентрі. Ну то метеоролог, не космонавт. Ви розуміли, що він витрачає набагато більше, ніж заробляє? Мене все влаштовувало, яка різниця, хто він? Ну, добре. Хтось може підтвердити, що ви були вдома у вихідні? Так, бабусь. Я з нею живу. Отже, з міста нікуди. І залишайтесь на зв'язку. Добре. Ну, нарешті. Розказуй, що дізнався? Оперативник переказав розмову з приймальницею хімчистки Люсею Говорун. Вона каже, що нічого не знає. Можна тільки здогадуватись, чим він займався. У квартирі жодних натяків на нетрудові доходи. Може, на нього з неба спадок звалився. А до речі, перевір. Бо в житті чого тільки не буває. І все-таки мені цікаво, нащо йому дзвонили і питали прогноз погоди. Ну, він же метеоролог. Я пам'ятаю. Але метеоролог не лікар. Це все одно, що дзвонити пекарю і питати, а чи буде свіжий хліб? Треба зробити запит в АТС. І дізнаємося заодно, хто йому телефонував. Запит на телефонну станцію дав результат. Як виявилося, дзвінок був зі складу продуктової бази номер 2. Того дня на зміні працювала комірниця Маргарита Сопко. Слідчі припустила, що фраза «прогноз погоди» була паролем між Маргаритою та Аркадієм. Наприклад, Аркадій за допомогою комірниці спекулював дефіцитними продуктами. Звідти і гроші на ресторани та жінок. Оперативник скористався паролем «прогноз погоди», подзвонив Маргариті і сказав, що він від Аркадія. Комірниця відреагувала негайно. Призначила зустріч у сквері біля головпоштамту. Здравствуйте. Здравствуйте. Ви Маргарита? А ви від Аркадія Івановича. Угу. Боже, слава Богу, я вже лякалась, думала, плакали мої грошики. А про які гроші мова? А чекайте, ви не друг Аркадія Івановича? Ну, як ви думаєте, якщо я посвідчення показую? Тож, про які гроші ви казали? Про завдаток. Маргарита розповіла. Більше тижня тому вона дала Аркадію 350 рублів за те, що він допоможе їй з обміном квартири. Ми з чоловіком вирішили обміняти свої однокімнатні на одну трикімнатну. Зачекайте. Тож ви хочете сказати, що Аркадій – маклер? Так, і дуже хороший. Минулого року Маргарита та її чоловік побували в бюро обміну квартир у спробі знайти підходящий варіант. Це якийсь жах. Там страшні черги. А коли ми нарешті потрапили до фахівця, у них просто не знайшлось для нас пропозицій. Я близько року туди ходила, і все марно. А потім подруга дала мені телефон. А Аркадія, ну, вона сказала, що він бере дорого, але гарантує результат. Це вас цікавив прогноз погоди? Здравствуйте, ви Аркадій Іванович. Тихо, тихо, тихо. Не так голосно. Отже, що ви шукаєте? Так, трикімнатна. Так. Простора квартира, а середній поверх. Ага. Так, і коли це було? Минулої п'ятниці. Робота маклера Аркадія Ляшова проходила так. Клієнт дзвонив по телефону і казав: «Я хотів би дізнатися прогноз погоди, наприклад, на 10 листопада». Аркадій відповідав: «10 листопада очікується вітер 10-15 метрів за секунду, опади. Візьміть з собою парасольку». Точна температура на електронному табло головпоштамту. Це означало, що зустріч буде о 10.15 навпроти довгого електронного табло, яке розміщувалося на фасаді Запорізького головпоштамту. Парасолька, щоб упізнати клієнта.
у нього з собою, що був такий товстий зошит, і він одразу запропонував декілька варіантів. Угу. І коли ви бачили його востаннє? У суботу, наступного дня. Ріточко, акцентую вашу увагу. У ванні і туалеті чеський кахель. Я за нього втричі дорожче віддала. Угу. І зал такий просторий, великий. 18 метрів. Ого. І на підлозі не лінолеум, а паркет сосновий, дуже теплий. А скажіть, а чого ви вирішили обмінюватися? Ми розлучилися, я одружилася вдруге. Шукаємо. Угу. А сусіди як хороші? Чудові, я вас познайомлю. Я не зрозумів. Ти знов за своє? Я ж тобі сказав, ніякого обміну не буде. Я звідси ні на крок. Ну чого ти кричиш? Тому що я отримав квартиру від заводу. Паркет збирав, дощечка до дощечки, ремонт своїми руками. А був матеріали хто діставав? Унітаз фінський, змішувачі. Я все сказав. Ніякого обміну не буде. Живі зі своїм любовничком, так мене не чіпай. Придурок, я цю квартиру все одно розміняю. Хочеш ти чи ні, я вже махала гроші дала. Цьому Фирюзі? Ну чого ви так, Сергій Петрович? Щоб він квартир, між іншим, це кропітка робота, а я гарантую результат. Ах ти ж балабол. Язиком чешеш, а баби гав ловлять. Тільки на мене твої хитрощі не подіють. Послухайте, ви перейдете в нову квартиру, у вас почнеться нове життя. Познайомитися з жінкою симпатичною. Ах, ти ж негідник. Так це все через тебе. Ну чого ви так? Ми розлучились. Я жив собі спокійно. А тут з'явився ти. Пройди світ. Іди звідси, поки я тебе шию не зламав. Звісно, я дуже засмутилася. Однак маклер запропонував перечекати тиждень. Він вважав, що хазяїн квартири за цей час може змінити своє рішення. Чекайте, а чого ви питаєте про Аркадія Івановича? Його вбили. І ми шукаємо того, хто міг це зробити. Вбили? Як? Який жах! Це, виходить, мої гроші пропали? 350 рублів? Так, Олексію Юрійовичу. Слухаю вас. Що ти дізнався? Ага, так він у нас маклер. Ну, це багато що пояснює. От звідки в нього гроші на красиве життя. Ну, що ти пропонуєш? Оперативник збирався поговорити з конфліктним хазяїном трикімнатної квартири, бо вважав, що йому була вигідна смерть Аркадія. Якби він його вбив, він би надовго відтягнув обмін. Може, я поїду з тобою. Зустрінемось біля під'їзду. Вишня, відьма! Уб'ю! Я ж тебе по стінці розмажу! Вишня, я сказав! Давай бігом в квартиру. Уб'ю, гадина! Відпусти! Поки всі патли не виру, я тебе не випущу. Ти будеш в мене лисою ходити з ручками. Придурок, я на тебе заяву напишу! Не встигнеш! Я тебе так і добашу! Міліція! Заспокоївся. Дякую. Це видно, сусіди викликали. Ні, ми з іншого питання. Але я дуже рада, що ми вчасно встигли. Слідчі прокуратури, Ластівка Діана Андріївна. Дуже хочу спитати цього агресивного чоловіка, де він провів свої вихідні. Я не поняв. То це ти мене... З усіх сторін облажила! Відповідай! В рейсі я був. З'ясувалося, що Сергій Зінченко працює водієм КАМАЗа, на якому виконує рейси на далекій відстані. У вівторок 17 листопада я виїхав, і у понеділок 23-го я прибув. Можете у диспетчера спитати. А що сталося? Що він наробив? Краще скажіть, що у вас сталося. Лариса пояснила, вона розлучена з чоловіком, вийшла заміж вдруге. Хоче розміняти квартиру. Сергій проти і робить усе, щоб обміну не було. А цей капусник тут у спальні весь паркет позривав, а у ванній кахлі повідбивав. Винахідливо. Ага, не те слово.
З Аркадієм Івановичем Ляшовим. Які у вас були домовленості? З маклером? Угу. Ну, я йому заплатила наперед, а він зобов'язався нам квартиру цю розміняти. Угу. Скільки? 500. Скільки? 500? От ти курка тупа. Та мені за ці гроші треба півтора місяці ішачити. А ви чого питаєте? А тому що він тебе кинув. А я тебе попереджав. Його вбили. Оце так. А хоча, з кожного по півтисячі. Та я уявляю, яка там сума набігла. Це правда, клієнтів у нього було багато. Аркадій Іванович мінімум 200 рублів брав за розмін. А нещодавно, два тижні тому, моїй знайомій там допоміг розмінятися. Там ланцюжок з 9 квартир був, того більше 1000 в кишеню поклав. Обмін квартир в СРСР завжди актуальна і дуже болюча тема. Щоб обмінятися на хороших умовах, люди були готові платити і багато. На сищиків справи враження масштаб діяльності Аркадія. Виходило, що тільки за один обмін він клав у кишеню зарплату досвідченого інженера. Метеоролог Аркадій Ляшов міг заробляти до 2000 карбованців за вдалий місяць. І, можливо, причиною вбивства стали гроші. Однак підозрюваних у слідчого не було. Точніше, підозрювати можна було майже усіх клієнтів вбитого. Але інформації про них ніде було взяти, адже угоди Аркадій Ляшов проводив нелегально. І де нам цих підозрюваних шукати? У нього ж ні блокнотів, ні записів. А бюро з обміну житла нам для чого? Це у міськвиконкомі? Ну, у них картотека, копії обмінних ордерів. За ними можна вийти на клієнтів Ляшова. Так що давай, в темпі вальс. Да там стільки народу. Ми й за місяць не впораємось. Льош, у нас немає іншого виходу. Діана Андріївна, можна? Так, Ірино Романівно, заходьте. Ну, що у вас? А пам'ятаєте, я знайшла пір'їнку у квартирі? Так, звісно, пам'ятаю. Так от, я вчора розмовляла з орнітологом, показувала йому пір'їнку. І він вважає, що це пір'їна хвилястого папуги. І де мені того папугу шукати? В бюро обміну квартир? Льоша, де мені договорити, а? Судячи з аналізів, у птаха пір'їний кліщ. І пір'я випало недавно. Ого! Ну, тоді все ясно. Ага, ясніше нікуди. Мені тепер не просто якогось папушку шукати, а в кожного з них запитувати. Вибачте, а не завівся в вас часом такий собі кліщ? Льош, не утрируй. Краще подумай, хто у нас лікує домашніх улюбленців і пташок на додачу. Ветеринари. Треба шукати ветеринара. Їх і не так багато. У Запоріжжі у власній квартирі знайшли мертвим синоптика гідрометцентру Аркадія Ляшова. Його вдарили по голові масивною скляною попільничкою. Серед розкиданих речей невеличка пір'їнка, при цьому в квартирі вбитого птаха не було. З'ясувалося, що окрім роботи в гідрометцентрі, Ляшов таємно займався маклерством. На цьому заробляв чималенькі гроші – до 2000 карбованців за місяць. Сищики припустили, синоптика вбив хтось із його незадоволених клієнтів. Знайдена в квартирі пір'їнка звужувала коло підозрюваних. Сищики вирішили розпочати з пошуку власника хвилястого папуги. Четвертину таблетки двічі на день. Зі стола не годувати. Ну, все, Берсику, одужуй. Добрий день. У вас хто? Мене цікавлять власники папуг, у яких було знайдено... пір'яного кліща. Як виявилося, за останні два тижні на прийомі у ветеринара з папугами побувало 17 людей. З кліщем – 5. Ну, можна якось детальніше. Хто саме? Так, Кеша, Абрикос, Рома, Коко і ще один Кеша. А що? Хвороба така розповсюджена?
Ну, як вам сказати, відсутність гігієни. Все-таки потрібно підтримувати чистоту у клітці. І плюс до всього до цього годують абичим. А це викликає алергію. Це ж треба. Кольоровий хоробчик. А стільки мороки. Ну, от, наприклад, у коко глисти, кліщ і стафілокок. А рому годували горіхами. Але ж папугам не можна їсти горіхи. Що ви кажете? Рому годували горіхами? Зайчик, буде пізно, залишаюся на підміні. Ромка там як? Пустує. Тільки горіхів йому не давай. Уже начистила. Ну то сама з'їж. У мене люди все цілою бувай. Я вас слухаю. Як звати хазяїна Роми? Зараз подивимось, так. Борис Головатий. З вусиками такий. Борис! Здравствуйте. Яка зустріч? А папушку вашого як звати? Рома. Ромка. Справа в тому, що в квартирі вбитого Аркадія Ляшова наш криміналіст знайшла пір'ячко птаха. Як виявилось, папуги. А я тут до чого? А це ти в прокуратурі поясниш. Ви знущаєтесь чи що? Я нікуди не поїду. Я взагалі нічого не розумію. А чого ти переживаєш? Якщо невинний, відпустимо. Поки у Бориса Головатого брали відбитки, а в його птаха пухову пір'їну для ідентифікації, оперативник побував у ресторані «Лахті» і розпитав про нього колег. Бориса охарактеризували як хорошого, надійного працівника, який не зловживає алкоголем. Але в його біографії була також і темна сторона. Молодий чоловік жив невідповідно своїм достаткам, любив модно одягатися, грав у карти. Ходили чутки, що в нього був картярський борг. Та послухайте, я цього вашого Аркадія знаю тільки як клієнта нашого ресторану. І все, більше я в житті його ніколи не бачив. Де ви були у вихідні 21 та 22 листопада? У суботу вдома, а в неділю на роботі. А те, що ви були вдома в суботу, хто може підтвердити? Ніхто. Чекай, а у ресторані по телефону? Ти з ким розмовляв? З дівчиною? З сестрою? Та ні, з ким я не розмовляв. І не мав у мене ніякої дівчини. Ви щось наплутали. Слідчий прокуратури Ластівка слухає. Дзвонила криміналіст. Згідно з результатами дактилоскопічної експертизи, відбитки пальців Бориса Головатого не збігалися з відбитками на кришталевій попільниці. Добре, дякую. Олексію. Це не його відбитки. Діана Андріївна, не буває таких збігів. Я його відпускаю. А ти простеж за ним. Очей не спускай. Ну, Борисе, ви вільні? І пташку свою заберіть. Все, Ромка, поїхали додому. Боря, де ти пропав? Я вже почала хвилюватися. Щось трапилось з Ромкою? Я в ментовці був. Мене відпустили. Як це? Нічого не знають. Головне, щоб на тебе не вийшли. Ти бери дипломат, хід до себе, я сам тебе наберу. Яка зворушлива сцена. Всі на місці. Так, Юля? А ти казав, дівчини немає.
А я взагалі її вперше бачу. Я не знаю, хто це. Боже, що ти таке кажеш? Комедію не грай. Обидва в машину. Вас заарештовано. Під час обшуку оселі Бориса Головатого сищики знайшли ось цей дипломат, а в ньому зошит з варіантами обміну і записна книжка з телефонами клієнтів. А також велика сума грошей – 21 тисяча рублів. Криміналіст взяла відбитки пальців у співробітниці вбитого Юлії Алфьорової. Вони повністю збігалися з тими, що залишилися на знаряді вбивства – кришталевій попільниці. Ну, досить уже. Треба було плакати, коли вбивали. Ми не хотіли. Але гроші заберемо все. Якщо не хотіли, розказуйте спочатку. Привіт! Привіт! Юлечка, я у керівництва. Ага. З дипломата Ляшова випало рівно 800 рублів. Ого. Все-таки це в нього стільки грошей. Зошичі були різні об'яви по обміну квартир. Юля все розповіла Борису. Сума в дипломаті колеги не давала їй спокою. Боря зразу сказав, що він працює маклером. Через кілька днів Юлю з роботи зустрічав Борис. Він побачив Аркадія Івановича здалеку і впізнав у ньому свого клієнта з ресторану «Лахті». І каже, він такі замовлення робить. В нього грошей кури не клюють. От ми і вирішили його. Для цього Юля зробила копію ключів від квартири Ляшова, поки він був на роботі. А як ви дізналися, що в суботу Ляшова не буде вдома? Це Боря придумав. Він наклеїв оголошення біля будинку Аркадія Івановича. З вигідною пропозицією по обміну. Убитий клюнув на оголошення, подзвонив Борису додому, а він призначив зустріч на суботу. Поки він чекав Бориса в умовленому місці, ви обкрадали квартиру. Так. Але Аркадій Іванович вернувся раніше. Де? Де гроші? Я вже все обшукав. Думай, Юлька, де він міг сховати? Звідки я знаю? Стоп. А він дуже любить Японію. За картинами подивись. Нічого. Книги. Боря, подивись ці книзі. Це не книга, це футляр. Юлька, ти геній! А скільки тут? Багато, Юлька, багато! Хто це? Що це? Ти що тут робиш? Ну, а далі ви знаєте. У вівторок керівництво сказало, щоб я провідала Аркадія Івановича. У вас залізна витримка. Я б ніколи на вас не подумала. Виведіть. На вихід. З
За вбивство Аркадія Ляшова Юлія Алфьорова і Борис Головатий отримали по 12 років позбавлення волі. Після виходу з тюрми Юля повернулася до Запоріжжя, працювала прибиральницею. Через рік отримала лист з Омська від Бориса. На цей час він переїхав туди і працював на буровій установці. В Омську Юля влаштувалася за фахом – метеорологом. Платили мало, сім'ю забезпечував Борис, з яким вони згодом одружилися.